Зустрічайте на телеканалі ТВ4 нова програма «Бебі Бум». Розважальний та водночас повчальний і цікавий телепроект для усієї сім'ї. Зіркові матусі, телеведучі Ната Бенч та Надія Царик-Янець допоможуть знайти відповіді на питання, які обов'язково виникнуть у майбутніх батьків. Як готуватись до вагітності, на що звернути особливу увагу, як правильно харчувати, з якими лікарями консультуватись перед плануванням вагітності, що можна купувати перед народженням дитини та чимало іншого. У кожній програмі нові цікаві теми, поради кваліфікованих лікарів, думки психологів, священиків, юристів та тернополян. Ведучі програми демонструватимуть фізичні вправи, ходитимуть в гості, відпочиватимуть і ділитимуться власним досвідом про перебіг вагітності та пологи. Якщо ви плануєте вагітність чи вже останні очікування щасливої події, якщо у вас вже є діти, вмикайте 13 жовтня о 19 годині телеканал ТВ4. Програма «Бебі Бум».